Друзі, вітаю вас на каналі, вітаю у новому відео. Розпочала його з переїзду, але, дякуючи Богу, не з переїзду в інше місто, в іншу квартиру чи кудись іще, а просто ми з дітьми помінялись місцями, тобто переїзд в іншу кімнату. І так, назва така, вона не просто так така, тому що це YouTube, він так працює алгоритм YouTube, тобто я хочу, щоб мої відео рекомендували, тому йду на такі кроки, іноді, можливо, десь це не зовсім правильно, але тому я не хочу нікого абсолютно, знаєте, якось обманювати, проте хочу, щоб мої відео попадали в рекомендації. Значить, ми з дітьми вирішили помінятись кімнатами, але це почалось, як скажімо, неспроста все це. А шафа, яка у нас стояла у вітальні, вона мені не подобалась, точніше, шафа мені не подобається, що вона стоїть у вітальні, стояла, і з самого початку мені ця ідея зовсім не подобалась. Вона мала стояти у дітей в кімнаті, але вона не підійшла трошки за розмірами, так як ми купували меблі вже вживані, варіантів не було, і поставили вже її в вітальні. І я собі думала, і придумала все ж таки запропонувати дітям поставити їм у кімнату. Вона там могла стати, але замість столу. Або вони могли обрати собі інший варіант, переїхати до нас у кімнату без шафи, і вони обрали саме цей варіант. Я дякую дітям, вони в мене молодці, вони підтримують маму, підтримують всі мої якісь задумки і ідеї. Так само і чоловік, взагалі, це, знаєте, сім'я. Але зараз не про це. Зараз про наш переїзд. Це глобальний такий, знаєте, глобальна перестановка, глобальне прибирання, тому що всі меблі знову розкручувались, бо ніщо не проходило, окрім комодів, все інше потрібно було розкручувати, прибирати, мити, прибирати під тими меблями, і це для мене величезний плюс. Так як вже скоро зовсім новорічні свята, різдвяні свята, я дуже люблю глобальне прибирання перед цими святами. І вийшло так, що саме зараз ми це і затіяли. І попрались заразом і штори, і тюль, тобто просто супер генеральне прибирання. За оці місяці, 3-4 місяці, які ми тут живемо, вже дійсно достатньо накопичилось пилюки, сміття, тому що ті меблі, під які я не могла дістатись пилососом або ганчіркою, там, звичайно, наприклад, навіть тут видно, скільки бруду. Тому такі перестановки, вони завжди йдуть на користь всім. У мене вже наступний день, тому що вчора вже темно, я тут прибирала коли і в цій кімнаті, і в дитячій вже було темно, і вже, знаєте, не було навіть
сил, мабуть, знімати. Ну, по-перше, а по-друге, і освітлення не те. Тому я вже так прибирала. Прибирання на моєму каналі буде ще дуже-дуже багато. Тому показую вам на наступний день зранку. Зараз у мене вже тут повністю чисто в цій кімнаті, і у дитячій. Дитяча взагалі вже повністю готова. А в нашій мені залишилось повісити лише штори, але перед цим я їх маю попрасувати. Я їх вчора попрала і прямо так мокрі розкинула на гладильну доску. Дитяче попрасувала, повісила, а в себе вже просто не вистачило. Отак ми вирішили поставити. Ліжко посередині. Поки що поставили отак шафу, вона трошечки не навпроти ліжка, але, до речі, зеркала мені ще треба вимити. Зараз бачу, що я їх ще не мила. Але потрібно буде, мабуть, зсунути сюди шафу, аби воно було посередині так ліжка. Я так думаю, але побачу. Комод цей, звісно, я вже, до речі, собі зробила каву, зимовій чашечки вже захотілось мені так. Комод цей ми сюди перенесли. Одним словом, якось так. Дуже просторно, дуже незвично. Ліжечко Давіда тут. Мені здається, так візуально здається, що тут не вистачає тумбочки, бо ми з Діминої сторони поставили одну, бо у дітей там одна тільки влазить, і друга ні. Вона їм і не треба, чесно кажучи. Вона в них просто слугувала лише для того, аби класти телефон. Тепер там у Кирила є поличка, я зараз покажу вам. І здавалось би, наче мені тут не вистачає тумбочки, можна було б її купити, або забрати ту у дітей, дітям іншу купити, але через те, що я підсовую ще досі ліжечко кожної ночі, на ніч підсовую до свого ліжка, бо Давід перелазить до нас, то, звісно, що це незручно, тому поки що буде так. Я зараз вже приготувала посилку, хочу за одним махом вам показати, що в мене тут. Дуже сильно задоволена. Я прямо, знаєте, ніби тему відчув, хоча коли я говорила, що не буду вже замовлення робити, то це вже посилка ця мені їхала до нас, тому звичайно, що це не так, але прямо в цей раз, я дуже задоволена. Я обрала собі таку, я не знаю, що це за... Це дуже схоже, як на гілочки цієї туї, мабуть. Не ялини, а от саме туї. Я, власне, таку і обирала. Мені хотілося, аби вона не була дуже такою, як об'ємною. Мені хотілося більш, мабуть, плоску. Її ще потрібно розрівняти. Розмір пишуть 2,70. Я, чесно кажучи, не міряла, але вона насправді дуже-дуже довга. Таких я замовила 3 штуки. Ціна десь так 7-8 євро. Я щось хотіла глянути в замовленнях і забула. 7-8 євро. Якщо ви бачили моє попереднє відео, я показувала, які там по 7-8 євро я бачила в магазинах, то вони набагато гірші. Діти порозбирали різні свої дрібнички, я буду показувати тільки те, що я замовила собі. Там ще декілька іграшок прийшло для Давіда, теж мені все сподобалось. Прямо таке, як я і думала. І він гарно зараз грається. Це я зараз вам хочу показати такий пластиковий, як це правильно, розділитель. Він для того, аби розділяти у поличках, наприклад, у шафках якихось, розділяти, я буду це робити на кухні, тобто ділити на декілька, наприклад, там ячеєчок. Я коли зроблю, то обов'язково, звичайно, вам покажу, як це працює. Я замовила собі 2 штуки. Так, це є. Далі. Замовила Давіду. Коли замовляла, ще я не думала, що ми будемо переїжджати в іншу кімнату. Замовляла туди, в ту кімнату, йому біля ліжка. Там якраз такі є плями на тих шпалерах. І оскільки ми не думали ще нічого робити, не фарбувати, нічого вже взиму, я хотіла йому заклеяти наклеєчками. І мені просто хотілося, аби йому було цікавіше там
своєму ліжечку бути, бо у нас є з цим деякі проблеми. Не на рахунок ліжка, а взагалі якось на рахунок кімнати. Він чомусь не хотів. Коротше, одним словом, були в нас деякі проблеми. Тому я замовила йому наклейки. Я хотіла або, тобто я, мабуть, спочатку цю побачила, потім трошки таку блідішу і замовила її, аби не було дуже так воно по очам не било. Прийшло мені, не відмінила ту, вони там щось копійки коштують, тому я замовила і ту, і ту. Це дитині в будь-якому випадку буде цікаво. От такі от замовила наклеєчки. Це хочу на свої баночки, там буде в мене переорганізація, і мені потрібно буде поналіплювати, попідписувати, де в мене що. Далі от такі кільця для серветок. Я вже давно щось таке хочу, на свята мені хочеться для серветок такі тримачі, але щось весь час я то забуваю, то не бачу, тому замовила. Зараз 6 штучок, просто самі звичайні. Значить, замовила отакі буси на ту композицію, яка в мене буде на арці. Я хочу, це так зараз хочу, можливо, щось, звичайно, зміниться, бо я себе добре знаю. Я не хочу туди вішати іграшки, а хочу повісити от таке намисто, буси, кажу, намисто, згадала, як це називається. Воно йде декількома, бачите, позаплутувалось. Не однією великою, чекайте. Я наче замовляла не однією великою, а такими маленькими, а воно все-таки, а воно виходить дві їх в комплекті. І це якось я хочу отак. Я взагалі не дуже намисто люблю на ялинках, коли раніше я любила, чіпляла, а потім воно мені вже набридло. А от на арку мені захотілося. Подивлюсь, чи буде, чи ні. Зараз так хочу. Я хотіла тільки намисто, я собі так придумала, і хотіла от такі бурульки. Я собі отак хотіла прикрасити, щоб воно було, тут, звичайно, що ще буде незрозуміло, але пізніше ви обов'язково все побачите. І от такий комплект, тут 18 штук бурулечок, вони без цього, без дроту, без такого, але в мене є все одно гачечки, і мені якби не потрібно. Вони пластикові, звичайно, це не скло, коштували також дуже бюджетно, і я вирішила, що я хочу от саме такий декор на свою композицію, яку я собі придумала. Власне, це і все. Зараз покажу вам іграшки ще для Давіда. Ми вже включили різдвяні пісні, нам вже захотілося, вже хочеться атмосфери. Тут в нас повний хаос, повний бардак, нічого не зрозуміло. Ку-ку! От мої штори зараз буду прасувати. Отак зараз наразі що виглядає ця кімната, наче не зрозуміло, що і пусто, але в мене на неї свої плани, тому, власне, ми і прибрали шафу саме через це. Зараз вам покажу, Давид якраз повиставляв своїх твариночок, теж це з тему. Не пам'ятаю, скільки їх було штук, звичайно, що вони вже в нас скрізь. Це свійські тварини йому замовила. Ми вчимо, і от мені потрібно, аби це було фізично йому зрозуміло, тобто фізично показувати, бо в телефоні це в телефоні, або десь там в книжечці, а так можна пощупати, подивитись. І друга іграшка, ось Давид уже її тут повисипав, зробив по-своєму. Їх дуже теж багато, от таких кольорових твариночок. І це є мисочки. Теж, тобто, скільки тваринок кольорів, стільки і мисочок, і ми складаємо з ним по кольорам. Він вже це сам робить, без мене, але зі мною або з кимось, звичайно, цікавіше. Є такі щіпчики, і щіпчиками беремо і кладемо у тарілочки. Теж йому це подобається. Воно було у такій, десь баночка тут, у такій коробочці гарній, тобто є де зберігати. Поки що, поки воно не розламалось, то зручно. Давид вже повитягав батарейки. Воно не працює без батарейок, дитино. Тепер вчиться вставляти.
Купила Давіду таку гірлянду, аби він грався на батареєчках, щоб це було для нього безпечно. І він дуже любить от саме такі кольорові. Включає її, виключає. Вона така маленька, якраз те, що він любить, і оце він грається. А от показую вам дитячу кімнату. Це ранок, діти по своїм справам. Зараз я трошки попідправляю, як мамі подобається. Це от показую вам, як вийшла, не порядок, знаєте, в кімнаті, а як вийшла, власне, ця кімната. Отак, от це тут Артема ліжко, повісили картини, він собі ті самі захотів, які там були. Повісила їм їхні штори, я думала залишити наші, бо вони ніби тут пасують, а ці нам, але вони так не захотіли, і я теж, мені ці ніби якісь, ніби як хлопчачі. І повісила їм так само тюль, як і була, а тепер думаю, можливо, її взагалі прибрати і залишити. У нас нове крісло, до речі, з'явилось таке от для столу. У Артема тумбочка його, вона стоїть, вона нормально стала. Так, далі, щодо столу. Стіл ми будемо або комусь віддамо, або винесемо десь на вулицю, і хтось забере. Він взагалі в ідеальному стані. Ми його купували за 40 євро, цей стіл, але він дуже великий, нам просто він не потрібний. У нас немає стільки книжок і всього іншого. Він, бачите, дуже такий широкий. Як глибокий, масивний, великий. Він просто не потрібен такий, тому я в активних пошуках нового маленького столу. Це Кирила ліжко, також трошки дитина застелила, як він застилає. Зараз мама все переробить, захотів знову прапор України тут повісити. Пропонували йому якісь картини, але ні, він хоче так. Залишилася оця полка, теж тут щось, можливо, їм якось задекорую, а можливо і ні, бо вони гірлянду поклали, може щось, хлопці є хлопці. Власне, отак. У Кирила прикроватна тумбочка приліжкова не влазить, але він сказав, йому вона й не потрібна, йому вистачить тієї полички, аби телефон і зарядку покласти. Поклали килим, щось він, бачу, з'їхав, треба його рівненько покласти. Думала взагалі не класти, але ні, Артем дуже в нас любить килими, дуже йому так видно затишніше, дуже хочеться, тому нехай собі буде. І комод цей знову повернувся на своє законне місце. Тобто кімната наче невеличка, і я не знаю, каже Діма, чому ми з самого початку так не зробили. Ми думали, що дітям потрібно багато простору і хотіли більше їм місця, але як виявилось, що їм це не потрібно. Under the moon and the quiet sky so clear, a whisper of hope is all I hold near. Every breath, every word, a humble call, guided by mercy, the one above all. Through the path with thorns where shadows creep, I tread with faith, my soul does leap. Hands raised high with a heart sincere. Every moment I know He's near. Oh, eternal light that shines so pure, guide me always, your love is sure. No riches I see,
Так набагато більше подобається. Я взагалі люблю, коли затишно, коли є і гардинка, і шторка, але для хлопців, і от, знаєте, або я не нервувала, що весь час воно якось не так висить, так набагато краще. І можна взяти просто, якщо не хочеться, наприклад, ролети опускати, то можна от просто взяти, закрити отак ці штори і вже буде теж добре. Наша вітальня буде ще потерпати зміни, я сподіваюся, що дуже скоро. А зараз я вирішила переставити іграшки у той куток, де вони були з самого початку, от на місце, де була шафа. Коли ми тільки заїхали, шафи ще не було, і мені дуже подобалось, що іграшки саме там. Тому що при вході в квартиру, в кімнату не видно от цього постійного бардаку, так як у нас немає ігрової спеціальної кімнати, дитячої також окремо немає для цього, місця немає в кімнаті, тому іграшки зберігаються у вітальні, і от ми так постелили собі килимочок і там граємось. Я зараз придбала такий ящик, пуф, не знаю, але там можна зберігати, тобто і зберігати всередині щось, і можна на ньому сидіти. Я його купила за дуже низькою ціною, акційною, я бачила, що там така є пляма, але вирішила, що все одно, навіть якщо би я без тієї плями купила за більші кошти, все одно з часом плями там би були, тому що тут місце для гри, місце, де грається дитина. Тим паче там така тканина, яка досить непогано чиститься. І скажу наперед, що в мене все вийшло, я її відчистила. Але впевнена, що будуть плями там і буде не одна. Як бачите, дуже класна ідея для зберігання іграшок. Я прямо вирішила в контейнерах ставити Давіду. У мене туди влізло 2 контейнери і збоку іще Давід мені допоміг, висипав конструктор. Ну і якісь іграшки, звичайно, просто стоять на килимку. Помог, висипав. Отак, так. Колись я сподіваюся, що все ж таки втілю свою задумку, свою ідею і організую ігрову зону для Давіда, так як я і хотіла з самого початку, але поки що ще не настав час. Я не могла точніше, знаєте, вирішити, що в мене буде і як стояти у вітальні, і тому не хотіла купувати ніяких поличок спеціальних для цього, для ігрової зони, маю на увазі, тому що зрозуміло, що може тоді десь щось по розмірам не стати. Тому вже коли повністю вітальню ми зробимо, тоді вже я і, можливо, зроблю і ігрову зону. Я сподіваюся, що вітальню ми зробимо до того, поки нам потрібно буде змінювати цю квартиру, бо це справа така. Тому якби такий варіант, він непоганий, на мою думку. Навіть потім, коли він мені вже не потрібен, цей кошик буде у ігровій зоні Давіда, я його можу сміливо перемістити в іншу кімнату і використовувати, наприклад, як пуф для сидіння в будь-якій іншій кімнаті. Я нанесла на пляму просто звичайний плямовивідник, він трохи там подіяв, потерла, змочила перед цим водою, потерла потім губкою, знову водою, і так декілька разів, і все в мене супер вийшло, все дуже непогано відібралось. На такій вже різдвяній досить ноті я буду завершувати своє відео. Дякую, що ви додивились його до кінця. Я вам усім бажаю теплого, затишного, мирного, спокійного тижня, аби ваші рідні завжди були з вами поруч. І усім міцного здоров'я, все, до зустрічі, бувайте, зустрінемось зовсім скоро вже у новому відео.